Слава Україні, шановна громада, ви дивитеся «Час онлайн», мене звати Марія Скібінська, і мені дуже приємно, що сьогодні вітати мого шановного гостя. Це Данило Яковлєв, військовий Збройних сил України, снайпер. Вітаю вас на п'ятому, раді бачити. Здравствуйте, спасибо. Спасибо. Пане Данило, я знаю, що ви були учасником Майдану, і ви приймали участь, саме активну участь, саме в Харківському Майдані, бо ви родом з міста Харкова. Якщо порівнювати зараз ситуацію, от, наприклад, Харків 13-го, весь Харків 23-го року, чи змінилося, що змінилося глобально? Ну, глобально багато людей у Харкові зрозуміли, що, як це сказати, та політика, яка проводилась в Росії впродовж багатьох років, так, то вона була брехнею в тому плані, що Росія ж насаджувала той міф, що ми там обстрілюємо Донбас, самі обстрілюємо Маріуполь. Ну і харків'яни, ну там велика кількість в це вірила. Ну це факт. Тому що, як це сказати, у Харкові влада така, м'яко кажучи, сьогодні одна, завтра інша. І вони це, ну як це кажуть, насаджували і це підтверджували своїми діями, так, такі там совковими. І зараз Харків так змінився тільки через те, що російська армія у Харкові показала своє обличчя, і вона просто обстрілювала місто безбожно, ну, Салтівку просто розібрала, і люди тоді побачили тільки що таке російська армія і взагалі Росія. А до цього, ну, Росія була братанчиками, найкращі друзі, там 9 травня і так далі, і тому подібне. Зараз ситуація трішки краща, але загалом у Харкові досі залишається дуже багато чиновників, ну, проросійських там вчителів і так далі, тому подібного. Ну, не проросійських навіть, а про совкових, тому що там, наприклад, в Харкові декомунізація як проводиться. Там от хотіли перейменувати вулицю, так, 4 вулиці назвати в честь героїв, які загинули, захищаючи Харків, а під шумок одну вулицю назвати в честь комуніста. Ну, щоб якби і одним зробити добре, як і іншим зробити добре. І зробили петицію на сайті міськради. Там за комуніста 17 тисяч голосів, а за героя, який захищав Харків, 2 тисячі голосів. Ну, накрутили просто їм голоси і все. І, наприклад, ілі там мурал, і там радянська символіка на цьому муралі, радянський герой, і вони просто взяли, замалювали радянську символіку, а те, що там комуніст, м'яко кажучи, на тому муралі, то, типу, ну, нічого страшного, нехай буде. Ну, і так вони, типу, все роблять. Тому Харків потребує радикальних змін. Він становиться більше проукраїнським, але треба змінювати саму владу і саму. Ви кажете про саме населення. Населення проукраїнське, так? Але влада ще лишилися ті чиновники, так? Часів Януковича, скажімо так. Ну, як я вже казав не один раз і повторюю, що Путін зробив те, що не зробив жоден політик за багато років нашої незалежності. Путін дав українцям національну ідею, він її сформував. І він показав, що українцям треба робити, і хто для нас є ворог, і яка у нас мета. І Путін показав своє обличчя. І він показав його в Маріуполі, так, в Харкові показав. І тільки тоді люди зрозуміли, хто такі росіяни, що вони не визволителі. Але ціна цього розуміння? Ну, ціна те, що люди страшна. Отримали снаряд в будівлю в Харкові, так. А ви були в Азові, так? Ви були учасником Азову, так? А розкажіть взагалі от специфіку, як готують, от чому от саме ви туди пішли, і взагалі як готують бійців Азову? От в чому специфіка підготовки? Це цікава, до речі, тема. Ну, різниця, як я туди пішов, то більше випадкова закономірність, тому що ми були членами організації «Патріот України», коли почався Майдан, ми були в правому секторі, «Схід». Потім, коли правий сектор вже там був після Майдану не сильно актуален, ми були чорними чоловічками, партизанським загоном, і потім цей партизанський загін перетворився вже... Це на противагу зеленим чоловічкам, да, наших агресивних сусідів. Відео знімали навіть про це. І потім чорні чоловічки легалізувалися, як ми кажемо, перетворились на офіційний спецпідрозділ «Азов». 5 травня 2014 року. І так вийшло, що там 56 хлопців, які були перші, там створювали Азов, і ми з братом були серед них.
Ну, воно, як це сказати, не те, що випадково вийшло, так історія. І органічно склався, да, органі... логічний шлях. Так, да, так, да. І це шлях. Дуже правильно, і так, в принципі, що так народжується, воно довго живе. Тому що Азов був побудований на ідеї, і ця ідея, ну, в ньому живе і досі. Як ми бачили події в Маріуполі, так, що які відео записував, так, що саме командир Азову Редіс записав це історичне відео, де він сказав, що Азов не відходить від Маріуполя, а буде стояти в місті до останнього, ну, як вони і зробили. І це, ну, типу, от, ця ідея, як чудовий приклад, живе і досі в них. Тому вони навіть досі зараз продовжують знищувати ворога. Ефективно знищувати. Да, так, та, дуже ефективно, я навіть так сказав. І в чому тренування Азову? Ну, тут треба сказати той факт, ну, якщо не брати чи суто практичні речі в плані стрільба, там якісь там навички тактичні, тут саме, що в кожного бійця, навіть з 14-го року, так, як це сказати, вкладувалась ідея. Саме в Азові людей з 14-го року, я от пам'ятаю, я залишився в 14-му році на Козацькому, ми набрали людей, ну, в Азов самих перших, і ми навіть от з першої людини ми навчали людей думати. Ти навчали людей, що треба бути ініціативним, у тебе характер. Ну, треба казати речі своїми іменами, що і в Азов приходили люди незвичайні. Це хлопці правого спрямування, націоналісти, около футбол, люди, які билися між собою, приймали участь в яких заворушеннях, радикальні. І сформувався такий колектив сильний, що всі на характері, всі сильні духом і всі, ну, всі об'єктивно дуже розумні. Навіть зараз у нас там є азовські чати між собою, і ти заходиш туди, і там цілі, дискусії, щось хтось новину кинув. І там от 14 років виховував саме це. Змушував людей думати. І це дуже круто. Що зараз не вистачає от нашій армії і в центрах підготовки новобранців, в КМБ так звані, да, у ЗСУ. Тому що у нас навчають людей стріляти, ну, не навчають людей думати. Якщо навчити людей думати, він сам навчиться стріляти. Це головний принцип. І треба в людей вкладувати ідею. Тому що ідея – це важливо. Людина повинна розуміти, чому, за що і як він, ну, воює, помирає і так далі, і тому подібне. Коли у людей буде ідея, то це буде дуже багато змінювати. От у людей, там, які захищали Маріуполь, і які зараз продовжують виконувати бойові завдання, це була ідея. Ну, це видно по відео, видно, що там люди просто з дикою ідеєю. Не видно. Ми дивимося там Україною, перехвилюємось за них всі, так? А вони там знімають відео, пісні співають, кашу люблять і маму, так? Ну, це ж взагалі різні світи у нас. Ну, ви знаєте, з приводу ідеї і мотивації, напевно, так, але невже за 2 роки повномасштабної війни, наприклад, просто дивлячись на те, що відбувається в містах, які окупували вороги та росіяни, так, що вони роблять з мирним населенням, як вони розстрілюють полонених, ця ідея досі не зародилася? Ні, ідею треба, як це сказати? Як, ну, принаймні, як, да, причинно-наслідкове, чому ти маєш захищатися, щоб тебе просто не вбили. Щоб в твій дім не прийшли буряти, не зґвалтували твою дружину, так, не вбили тебе, так, і так далі. Ну, тобто, ідею треба вкладувати. Це, як це сказати, є людство, є історія. І увесь час раніше цю функцію виконували священнослужителі. У нас в Азові це робила хорунжа служба. Так звану, ну, в ЗСУ є такі поняття «совковий політрук». Він там, типу, не кури тут, кури там. І це от ідея, яка виховується, ну, в армії, в російській армії вона теж є. В Азові це була хорунжа служба, яка проводила читання лекції, переглядання фільму, дискусійні клуби, бібліотеки, там, все, що зв'язано з культурно-масовими заходами, всякі містерії, круті заходи, так? День пам'яті загиблих от в Азові проводиться. Це теж дуже круте свято, яке не вистачає в ЗСУ, так? Що вишукуються всі хлопці з підрозділу і віддають шану загиблим, тим самим дячуючи їхнім, ну, чину, да, їхнім родичам. І це дуже круто. У нас от такого не вистачає. От це саме ідея. І, от, наприклад, час у нас є проблема зброї трофейної,
але цю проблему ніяк не вирішують. І це дуже велика проблема, тому що ми, ну, я не буду казати, люди так розуміють, скільки десятків тисяч одиниць зброї у кожної людини на руках. А вона не на обліку стоїть? Тобто, ну, як ти її поставиш? Ніяк. Ну, от якщо ти у нас просто треба зробити так, щоб боєць, який затрофеяв зброю, він міг її собі залишити. Ось так. Тому що є така, ну, як в середньовіччі було, так, ти береш зброю ворога, це твій трофей. Так само і тут залишилось. І, ну, просто люди, і тим паче деякі люди розумні беруть собі на позиції два калаша, так? Якщо один дасть клин, то у тебе є другий, а в заслужені видають два. Тобто, один дають. Тобі потрібно, да, другий, як типу запасний, да, або беруть трофейні калаші, з ним воюють, тому що, знаєте, якщо ти його загубиш, тебе за це хоч не посадять. Тому... А так, якщо за втрату зброї, то це, да, насправді це, відповідальність. Та, краще, щоб тобі щось відірвало, ніж зброю загубити, менше проблем буде. Ну, це всі розуміють. Тому це велика дуже проблема. І ми за це качаємо, і щоб нарешті це якось додумалось. Ну, то, що зараз пропонують, чесно кажучи, в Верховній Раді, це профанація. Воно не діє. Ви маєте на увазі про закон. Ми зараз, до речі, з вами ще поговоримо про закон про мобілізацію. Типу, ті варіації, які пропонуються владою, тобто вони озвучені, декілька нововведень. А, друзі, я вас дуже прошу підписуватися на наш телеграм-канал, ставити нам вподобайки. Чим більше ви нам допомагатимете просувати наш контент, тим більше людей зможуть побачити це відео. І, по суті, ви допомагаєте українському контенту просуватися в YouTube. Тому ми з вами одна єдина інформаційна зброя. Також я вас прошу, напишіть нам в коментарях, звідки ви нас дивитеся. І ваші думки з приводу предложених законопроєктів, запропонованих щодо мобілізації. Що ви думаєте, плюси, мінуси, які насправді, і, можливо, ваші пропозиції, що би було краще зробити? Долучайтеся до дискусії, це дуже важливо, щоб все-таки ми могли достукатися до влади і зробити законопроекти максимально адекватними ситуації, так? Максимально адекватними, як це можливо. Я б сказав, максимально наближено до реальності. Да, так. Тож, про закон про зброю ми поговорили, це велика проблема. Так, давайте перейдемо ще до закону про мобілізацію, так як ми вже зіштовхнулися з цією питанням. Що ви бачите як військовий? От, наприклад, з точки зору тих, хто зараз на фронті, чи справедливі ці нововведення, так, ті запропоновані правки, і з точки зору мобілізації людей до лав ЗСУ, тому що все-таки нам, ми знаємо, що потрібні люди, так, тому що Росія мобілізуватиме, і вона мобілізує. Більше того, вона не просто, вона мобілізує весь час, вона мобілізує людей. Про це говорять військові на фронті, тому що вони приходять підкріплення доволі зараз підготовлене. Тобто, якщо раніше вони кидали, були моменти непідготовлених вояків, так, то зараз, ну, це вже, зараз, то зараз вони витрачають, вони зробили висновки, вони витрачають час на підготовку, і це вони вже... є ресурс на це. Так, і, до речі, з підготовкою, окрім мобілізації, це ще має бути підготовка військових. Ну. Просто це теж дуже важливий чинник. Росіяни просто, ну, навіть нещодавно ми у себе на Ютубі їздили спілкуватися з російськими полоненими, і то у них є ресурс. У них вони набирають дуже багато, там, десятки тисяч зеків. Вони набирають там зараз сомалійців, кубінців, ну, там, в Южну Америку. Ну, коротше кажучи, вони зробили те, що треба робити нам, тільки з нашої сторони. Вони поїхали в свої країни-сателіти, які так, значить, підтримують російську політику, і набирають там новобранців. Ці новобранці можуть навіть не знати російської мови, але вони не потрібні, тому що вони їх відправлять, там вони десь помруть, і за них навіть питати ніхто не буде, грошей їм платити не треба. Ну, ідеальний, коротше, варіант, що вони так же само і зеки. Зеків вони відправляють там просто помер, вони виконують функцію чистять свої колонії від, як то кажуть, шлаку їхнього, і весь ще й шлак кидають нам, і все. І вони так набирають там десятки тисяч людей. На останній прес-конференції Путін сказав, що вони до кінця цього року планують набрати, і вже майже набрали 500 тисяч осіб, не дивлячись на те, що вже в Україні приймає участь десь 700 тисяч їхніх людей. Це десь до 1 мільйона з чимось збільшується їх кількість. І вони продовжують набирати дуже великими темпами. А у нас і у них є на це ресурс. Тому що Росія
так іначе дуже багато людей. А у нас навпаки ситуація. Нам треба їх перемагати не кількістю, а якістю. Вони нас перемагають кількістю. Да, тому що, як сказала дуже велика розумна людина Хата з третьої штурмової, що для росіян 20 чоловік втрати це нічого, а для нас одна людина це дуже велика втрата. Тому так воно є. Росії можуть, вони розмінюються сотнями, а то й тисячами, а у нас ну, одна людина це взагалі трагедія. І нам треба саме якістю брати. Але той законопроект, він зараз дуже сирий, як мені здається, в тому плані, що там не розписані детально, як це сказати, повинен бути кнут і повинен бути пряник. От там є кнути, їх небагато, вони дуже незрозумілі, але немає прянику. От пряник повинен бути. Мотивувати людей тим, що якщо вони не будуть, їх за це покарають, ну це типу мотивація ні о чому. Ми зараз бачимо, вчора писали на кордоні, 20 людей затримали, чоловіків, які планували бігти в Польщі, черги, щоб швидко паспорт переробити, тому що тільки підпишуть, їм це не зроблять. У нас маєте на увазі, що ті, хто виїхав уже, так? Так, да, звісно. Та, те, що я знаю, те, що там... Я поки в цивільному житті, так я от в зал пішов, і я вам можу сказати, що так, в залах набагато менше хлопців ходить. Тому що я спеціально пішов у пік, коли в залі найбільше людей о 7-8 годині, так, то там взагалі реально хлопців немає. Ну немає хлопців. І це ну, зрозуміло чому. І цей зал популярний в Києві. І зрозуміло, що всі ховаються. Нам треба ротувати тих, хто вже там 2 роки сидить скоро. А деякі сидять із там 14-го року, будемо об'єктивні, 10 років. Але у нас ми не можемо набрати об'єктивно людей, тому що у нас така система неефективна. І цей законопроект не вирішує цього. У нас виходить, у нас просто зараз уявляєте собі реакцію ТСК, ТЦК, ВЛК, як вони там вже рахують, на який відпочинок поїдуть, або що купляти собі будуть, тому що вони уявляють, який зараз кеш. Їм піде, щоб не поїхати на війну. Ну це ж і там цього немає. Я великий запобіжників цього. Ну звісно, я про це писав на своїй сторінці в Фейсбуці. І не тільки що нам треба все, що касається війни, все, що заважає перемоги, треба набагато як це сказати, зробити більш жорстким. Що у нас прирів, якщо ти заважаєш нашій перемозі, то це держзрада. Ну, тобто ви маєте на увазі, що закон має бути ж набагато жорсткішим до ухилянців і до тих, хто типу тікає з країни. Звісно, у нас людина, яка там допомагала виїхати, да, там десятки тисяч людей збігли через неї, вона там відкупилась в суди і все. Да, нещодавно хтось там вийшов, до речі, через просто типу не довели його провину, відправили під домашній арешт або щось. Ну це ж типу смішно. Треба всі норми закону, які стосуються перешкоджання нашої перемоги, набагато зробити жорсткішими. Потім війна закінчиться, можна назад зробити. Це ж не проблема. У нас, коли треба, за конституцією міняють як кому зручно. Тут так само треба. Просто треба розуміти кожній людині, що. От як в Києві з крематорієм, так? Корупціонери не хотіли ремонтувати, поки громадськість не натиснула, поки не показали, що там є корупційний елемент, що родичам загиблих, щоб поховати свого загиблого героя, треба платити гроші, треба там домовлятися, відкати, то ну, нічого не змінилося. І так само і тут, що треба все ужесточити. А закон про мобілізацію доробити до того моменту, щоб там було розписано, як людина, яка приходить у військо, яке вона навчання буде проходити, як, чому і так далі, тому подібне. Ну, щоб коли, м'яко кажучи, от найпростіший варіант, людина підписує контракт в будь-якій компанії, вона бачить свою соціальну карту, так? Так само і людина, вона коли повинна підписувати контракт в ЗСУ, вона повинна бачити, що на неї чекає. Яке навчання, яка соціальна база, там, яке то, який там ну, зріст, який так. А зараз більше людина що бачить? Це ми там, ну, не дуже розумні, як мій товариш Вован каже, люди, які з 14-го року пішли добровольцями. Нам байдуже було на все, на гроші, на все.
А зараз ситуація інша. Звісно, коли людина бачить, що їй треба підписувати контракт, а в інтернеті всі пишуть, що він через 2 дні поїде на Авдіївку. Так? А заходиш, читаєш новини з Авдіївки, там десятки тисяч людей, орків на тебе, як фільм «Апокаліпсис». Звісно, у нього мотивації контракт підписати не дуже. Людина повинна розуміти, що він має можливість вибрати будь-яку бригаду, куди він хоче, напрямок свій, соцпакет, яке він у нього звання буде через рік, через 2. Ну і це буде правильно. Тоді у людини буде мотивація йти захищати країну. Але таке, я дивіться, зверну увагу, що це має бути прописано в законодавстві. Тобто це має бути пророблено якісно законопроект. Звісно. І цим займається Верховна Рада, народні депутати, законотворці. Тобто дуже некоректно, коли зараз намагаються народні депутати перекидувати оцю відповідальність, що це має робити Збройні Сили. Збройні Сили працюють з тим законом, який існує на даний момент. Вони мусять, вони іншого не мають. Вони не можуть писати закони. Вони, може, би хотіли, але вони можуть хіба що давати якісь свої прохання. Так? Це може навіть консультативно хіба тільки силу мати. Тут то, наскільки враховується, це ще велике питання. Тут цей законопроект викликав велику дискусію, але ця дискусія, я вам скажу, як є, просто ми там в чатах це з військовими обговорюємо багато. Цю дискусію роблять люди, які до війни не мають ніякої дотичності. Ну, умовно кажучи, фейсбучні експерти, там якісь цивільні, які не розуміють, або ще їх. Або давайте скажемо, депутати, які в минулому були там якимись організаторами весіль, так, або тамадою. Що він може приписати? Будь-яка людина, яка не має відношення до війни, або не має розуміння, що таке війна, вона тяжко... взагалі нас це дуже сильно смішить. Чому не просто не щоб не було цих питань? Є в соціумі зараз військові, які взяли великий авторитет, так, з своїми досягненнями на війні. Вони є в багатьох підрозділах. Виберіть 10 осіб цих людей, зберіть їх там десь. І зробіть з ними обговорення. Як консультативна група, так? Так, і все. І пусть ці люди скажуть свою думку, пропозиції, побажання. І просто тоді у Верховної Ради, у ЗСУ буде аргумент казати, ми зібрали авторитетів військових, і вони нам порадили, ми оце зробили. І це прибере оці непотрібні дискусії. У нас люди не довіряють Верховній Раді, не довіряють ЗСУ, але довіряють Залужному, так? Це різні взагалі органи і люди, так? І щоб не було цих недовірів, треба взяти тих людей, кому люди донатять. Якщо людина дає гроші... Вона довіряє. Да, вона довіряє. І візьміть цих людей, Ці люди, які довели, що вони громадяни цієї країни, що вони свідомі, вони довели це своїми вчинками. Дацика з 3-ї ОШБР, візьміть Героя України К2 Велеса, так, візьміть людей з Кракена, 92-га, 93-я бригада, є багато різних, там є мілітарі структури, так, там компанії груп, професіон, багато, зараз мілітарі двіжух і розумні хлопці, візьміть їх і просто обговоріть цю ситуацію. Зробіть закрите обговорення, а потім опублікуйте для людей, щоб вони бачили, і ця відкритість буде підкупати. Тоді люди, які збігли в Польщу, вони будуть розуміти, що в них є шанс потрапити в круту бригаду і разом там з крутими хлопцями знімати відео, як вони гасять орків. І це буде мотивувати. А зараз їх мотивує той факт, що вони розуміють, що сьогодні контракт, завтра Авдіївка. Звісно, їх не буде це мотивувати. Я чому так кажу? Тому що мені це пишуть. Нам постійно з братом пишуть, як потрапити до вас. До нас з братом потрапити не можна, я їх відправляю в інші підрозділи постійно. Тобто, те, що можете рекомендувати. До речі, ви з братом, такий трошки уточнююче питання, ви з братом снайпери, так, ви працюєте як снайперська пара, трошки вас уточню потім по специфіці роботи, але зазвичай снайпери – це такі люди не публічні, а ви маєте велику публічність, більше того, у вас свій YouTube-канал, який ви доволі активно ведете, і насправді у вас відео ваших виходів, так, на бойові, як мінімум Бахмут, у вас так, 3 серії було. В чому парадокс? Тому що насправді снайпери – це люди, які приходять навіть, закривають обличчя, ми навіть не можемо казати ні підрозділ, ні бригаду, ні ім'я, не те, що обличчя показувати. У нас просто бекграунд, більше
зараз, просто раніше було як, що снайпер це був найстрашніший юніт на полі бою, тому що снайпери це навіть в американській армії, щоб підготувати одного піхотинця, це десь 50-60 тисяч доларів, на снайпера витрачалося 200, а то й більше тисяч доларів, тому що снайпер це універсальний солдат, і він ну, саме такий, як ну, як це пацюк риса, так? Що він сидить десь ззаді і вбиває постійно. Так само і тут. І просто це так історично склалося, що снайперів всі не люблять і не беруть в полон. Ну, це як традиція в якому сенсі. Ну, зараз з'явились FPV-дрони, тому вони... Це трошки міняє так, да, тактику да. роботи, да, снайперів та якраз? Так, тактику нас не так більше ненавидять, тому що раніше ніхто... FPV-шки зараз більш... Звісно. Ну, тому, більш продуктивні, так скажу. Противник не любить снайпера так само, як і наші не люблять снайперів, тому що вони знають, що прийде на їхню позицію снайпер, когось там б'є, бо не вб'є пару раз кудись стрельне, і потім до тебе в бліндаж буде прилітати. Ви маєте на увазі, що снайпер, який виходить на свої ж позиції, він трохи так ставить не дуже зручне положення своїх побратимів. Знаєте, скільки разів ми домовлялися, і дуже тяжко, щоб вийти на позиції, тому що не хочуть командири, кажуть, у нас тут спокійно, ворог там не лізе, ми не трогаємо ворога, у нас не треба провокувати нікого, пусть отак буде. А ми ж типу, навпаки, когось треба, треба. І тому зараз специфіка просто така. Але снайпер просто це ну, дуже от, те саме відео з Бахмута. Ми, те, що ми публікуємо, люди дивуються від формату, так, тому що там, ми, там, як вони кажуть, мало стріляємо або взагалі не стріляємо. Там у нас дистанції до ворога мінімальні, там 150 метрів, от як в Бахмуті було, і ми не стріляємо, тому що у нас специфіка інша. Ми приходимо, тихо робимо свою справу, от як в Бахмуті у нас було завдання тримати цілий там периметр. Да, да, да. Ну там дворик такий невеликий був і багатоповерхівку, куди наші повинні було штурмувати. І ми сидимо і виконуємо завдання. У нас різні завдання, ми просто це показуємо, як ми це робимо, ну, як життя, буденність і все. Щоб... Тобто це не, ви не весь час стріляєте, що є рутина, так? Підготовка робочого, ну, скажімо, робочого, так, підготовка позиції, так, скажімо, так, до роботи. Ну, звісно, і людей це просто підкупає, те, що вони бачать цю буденність, навіть в Бахмуті, так, ми вставили пісню з Зоряних війн, Стражі Галактики, те прикольну таку, і у нас всі, типу, почали писати, така трагедія, Бахмут, фортеця, і ви такі пісні кумедні вставляєте. Ну, тому що ті люди, які в Бахмуті були, вони до цього по-іншому відносяться. Ми там були небагато, 3 дні. Те, що там було, ми все людям показали. Дуже шкода, що не було більше. І людям там це подобається. Тому що вони, є такий момент у багатьох людей романтики, тому що є багато фільмів про снайперів, там воно все дуже спрощено, от там прийшло, стрельнув, там, ну як романтичні фільми. В житті не так. В житті, от коли в Бахмуті ти сидиш і тобі в будівлю з танка прилітає снаряд в сусіднє вікно, то ти там, ну, це не романтика, ти просто... Пощастить не вб'ють, пощастить не вб'ють. Так само, щоб дійти в Бахмуті до позиції, тобі треба виконати функцію, яку, щоб тоді дійти, треба дуже багато везіння. І снайперство – це от саме про це. Якщо пощастить, то пощастить. А найгарячіші точки, яких вам доводилося бувати, про що зараз можна вже говорити, так? І на певний момент спочатку повномасштабної війни, який для вас був найбільш складним або запам'ятався найбільше, можливо, переломним? Ну, те, що більше запам'ятався, це де ми з хлопцями під Києвом біля Житомирської траси, там з одніми дуже хорошими людьми, ССОшниками, ходили палити російську техніку, але нас росіяни розсекретили і організували нам засаду. І нам дуже-дуже пощастило, що ми залишились живими і вийшли тільки з 300-ми. 200-го не було, і там я латав, ну, допомагав хлопцям надавати першу допомогу при пораненні, евакуйовував хлопця одного там до машин. І нам там дуже сильно пощастило, і
як це сказати, коли на тебе їде танк і стріляє, ти ж там це відео в інтернеті публікував, то це там не дуже приємно. Росіяни тоді зрозуміли, що ми хочемо на них зайти, підготували нам засідку і дуже добре нас зустріли. І нам дуже сильно пощастило, що росіяни не бігли за нами, а намагалися, як це військова тактика каже, зробити клін. Але із-за цього ми швидко пішли. І це, ну, пощастило, коли ми не померли. А взагалі багато випадків, де ми, нам дуже сильно щастить, і ми не... Літом 2022 року був момент, що ми йшли по вулиці одної, а росіяни по іншій. Ми отак от зустрілися. І... Добрий вечір. Добрий вечір. І ми тоді швидко, ну там 100 метрів дистанція була, просто ми випадково зайшли на позиції противника, вглуб позиції їхньої. Ми не розуміли, нас так завели ЗСУшники, наші побратими випадково. І ми просто поверталися назад, ми доходимо до перехрестя, дивимось, там є відео теж публікуває направо, і на нас йде група росіян, чоловік 10. Вони не зрозуміли, хто ми, тому що вони не можуть повірити, що люди зайшли прямо до їхніх позицій в тил. І що вони робили? Яка реакція? Ніяка. Вони не зрозуміли, хто ми. А тобто ви просто прийшли? Ми не стріляли по ним. Тобто ми спеціально домовились, там відео є, що ми кажемо, що не стріляємо, пусть думають, що ми свої. І все. Ми спокійно вийшли. Тому що якщо ми почали би стріляти, там така вуличка маленька, і якщо б вони почали туди стріляти, ми б вже живими не вийшли. Ми тоді знайшли нашого 200-го побратима ЗСУ, потім організували його евакуацію, спецоперацію проводили, щоб його забрати з позиції противника. Ну, він там в сірій зоні був, але ближче до противника. Тобто тут на війні вдача грає дуже велику роль, і буває дуже часто, що якщо пощастить, то пощастить. А якщо ні, то ні. Ну, це, напевне, удача, але все-таки ви кажете, що треба вміти думати, так? Це дуже важливо. Ну, звісно. І планування, так, це теж, напевно. Я от всім людям кажу і повторюю, з військовим побратимом, кого зустрічали на позиції, і брат так само робить, що думайте, ініціативничайте самі, організовуйте все собі самі, не чекайте, що вам хтось щось дасть. Ну, робіть все самі. От намагайте, я не кажу, порушуйте приказ когось там, командира, не слухайте. Ні. Якщо є можливість, самі проводьте до розвідку, вивчайте місцевість, цікавте, знайомтесь з побратимами, які вас оточують. Суміжниками. Намагайтесь більше проводити ініціативу, це правильно. Скажу про гарний рекорд, який поставив український снайпер, наша гордість. В'ячеслав Ковальський побив світовий рекорд, влучивши в російського окупанта на відстані 3800 метрів. Пишаємося дуже. З винтівки обрій, яку зробив український інженер, українець, але потім його, як мені сказали, викупили в іншу країну. Ну, але все-таки рекорд є, і насправді, бачите, подвійний. Тоді можемо казати, що виробництво українське, ну, принаймні українського інженера. Це дуже крутий рекорд. Просто поясніть, чому він крутий, тому що все-таки от, ну, видається, звичайно, цифра 3800, так? Але просто поясніть, скільки, ну, це складно. Середня дистанція роботи снайпера. Ну, от ми з братом кажемо, там ми приходимо на позиції, завжди кажемо, ми можемо стріляти, а від 800 до там 1200 ми кажемо, що от в цій дистанції ми нормально себе відчуваємо, ми даємо там гарантію, що ми, да, ефективність наша от в цій дистанції більше, ну, там дуже багато чинників впливає, так, там, то там набагато тяжче все буде. Ми не супервеликі снайпери-професіонали. Ми самоучки на ініціативності своїй. Так, ми там не проходили кучу спеціальних шкіл, ми все саме навчалися і робимо, як вміємо. І все. Є дуже багато наших побратимів, які у них рівень нереально крутий, ми у них вчимося, вони нас навчають. А от 3800, в чому унікальність цього пострілу? Тому що, по-перше, він зафіксований на відео, а це зафіксувати постріл на таку велику дистанцію з влучанням, це дуже тяжко. Ну, коротше, військовий, якому кажуть, ну, у нас є така фішка, що якщо ти не записав ліквідацію цілі, то немає доказів, значить ти цього не зробив.
Ну, відносно це правильно. А коли 3800 і ти зафіксували, там видно, що этот, ми це, коротше, розбирали все з побратимами, дивилися, дискутували на це, і потім пишився висновку, що да, постріл, ну, і влучення було, і це було точно. І 3800, там дуже багато чинників впливає на це. Ну, у нього калібр, звісно, 12,7, але все одно. Це, як, а покажіть, це наскільки це велика куля, якщо 12,7 калібр? Ого, тобто ну, у нас це отака, так? А там отака. Ага, тобто це доволі великий. Та, а, це а такі застосовують для чого, насправді? Це для техніки? Ти можеш через стінку когось вбити. А, це настільки, тобто ну, пробиває ну, якщо навіть стіну. Не, ну, так, якщо там не дуже от, десь в селищі, так, ну, там, де кладка кирпича одна. То воно пробиває стіну, то, так? Ну, може, навіть якщо ти його не вб'єш, то йому дуже буде неприємно, якщо поряд попадеш. А техніку броню не пробиває? Є інші гвинтівки зі спеціальними броневіні, так? Да, які про легкоброньовану техніку, МТОБ, БТР, якісь легкоброньовані, вони проб'ють. То воно може навіть пошкодити техніку, серйозно. Та вона знищити може. Знищити. Якщо потрапити котопитно, да, може бути вибух. Так і використовують дуже часто. У нас є алігатор, той самий, так, який буває використовують. Просто такі алігатор це що? Гвинтівка та снайперка, да. Теж українське, до речі, виробництво і дуже круто, але треба її доробити. У нас проблема в те, що люди починають, але потім треба доробляти, а це ж тільки... Тобто модернізувати, допилювати цю зброю, да, доводити її до... На 3800 просто там дуже багато чинників впливає, особливо це вітер, і я так розумію, що цьому снайперу дуже сильно пощастило. Ну, там, якщо подивитись на відео, там вітру особливо ну, не дуже сильний. Ну, я розумію, що йому пощастило, і, дуже, і там ця людина, я читав статтю «Укрправди», ну, дуже крутий дідусь, йому там за 50 років, і це майстер своєї справи. І, от, до речі, це величезний досвід просто, так? Звісно, такі, от, до речі, такі люди повинні приймати участь в мобілізації. Повинні люди такі виходити, їх повинні брати, їм повинні отак от фотографувати. Кажуть, хочеш бути снайпером? Іди до мене, я тобі покажу, я тебе навчу. Да, це людина, яка там 3800 стріляє, буде стріляти, як він. От саме от такий приклад. А це мотив, так? Да, ну, я б сам пішов. Ну, на 3800 вразити ціль, перебити найкращих американських, канадських, європейських снайперів. І потім, ну, типу, я уявляю, як це сказати, це буде популізм, а я уявляю реакцію американців, які витрачають на це мільярди доларів, а тут... український чувак з 50 років з гвинтівки, яку там якось десь там зробили, і у нього патрони на свої робить роллоут, я так думаю, на 3800 гацнув. Ну, я уявляю в Америці військових, які там 10 років. Легкий рівень шоку. Так, да, давайте скажемо за культурно. Просто є турніри по снайпінгу, і саме не снайпінг, а високоточки. Там вони стріляють на турнірах, на таку дистанцію, по мішеням, отаким грудним. А тут в людину на такій дистанції, ну, в бойових умовах. Це взагалі інший рівень. І це, ну, я говорю, дуже круто. Це як в космос полетіти в плані високоточки. А взагалі ваш рекорд особистий, ну ви кажете, що ви вчитеся, але от те, чим ви пишаєтеся? 1200 ви берете ціль. Ми стріляємо, нам дуже дякую людям, які нам там допомагають патрони робити, їх у нас товариш наш дуже велика йому вдячність робить нам релоуд, спеціальні патрони, а типи 300-ка, вони дуже круто заходять. І просто тут питання в тому, що якщо б нам допомагали люди, волонтери, наші товариші, не навчали і так далі, і тому подібне, у нас би цього всього не було. Тому що там у нас висока точка досить таке не дуже забезпечення. Нещодавно, до речі, от збір відкрили «Повернись живим» саме на комплект для снайперських груп в ЗСУ. Там 200 чимось мільйонів, але це дуже правильно, тому що снайпер вночі може робити дуже багато бруду, а росіяни розуміють, що найслабкіші зараз моменти – це вночі, особливо взимку. А скажіть, будь ласка, взагалі рівень підготовки ворога саме в темі снайпінгу? Наскільки у них сильна школа, наскільки вони ефективні? Ну, у них, як це сказати, дуже добрий рівень через те, що у них дуже багато грошей. У них підключились до цього олігархи,
Є, коротше, там ми, вони за нами слідкують, і ми за ними слідкуємо постійно. І у них до багатьох таких підрозділів підключились олігархи, дуже впливові багаті люди, і цих снайперів снабжають. І у них обладнання дуже-дуже добре. І вони працюють на досить високому рівні, тому що в Росії ну, розвинена школа висока точка дуже добре. У них... Це серйозний противник. Будемо казати, це не чмобіки. Це так, ну, противники... всі снайпера, так. У них є люди, яким там видали СВД, пльотку, вони там щось десь ходять, десь стріляють, але у них дуже багато, багато дуже добрих снайперів, які приховуються, ховаються, і вони працюють, і також вони, у них є таке розуміння, як сафарі в Росії, ну, як це колишні, вони там охотники в Росії, а тут приїздять зі своїми гвинтівками, просто полюють на наших військових. Це для них розвага, їм дають на, цю, на ці моменти індульгенцію, вони там багаті люди, і це для них, типу, нормальні речі. І у них, у снайпера, це у нас є міф, те, що російська армія там слаба, не підготовлена, це. У них грошей більше, техніки більше, людей більше, інфраструктури більше, спутників більше, ну всього більше. Вони просто це використовують неефективно, це так. Але у нього, у них все більше, а значить краще, тому що у нас всього менше. У нас просто рівень ініціативи, мотивації наших людей і сила духу набагато більша. Тому що там от бабусі дуже часто в інтернеті спливає, десь там бабуся на окупованих територіях нагодувала якогось російського військового пиріжками, так? Це ж правда. І в цьому от саме заключається українська сила духу. Що бабуся десь купила міш'яка, десь там щось варила і пішла нагодувала росіян. От в цьому у нас основна відмінність. Але людям треба розвіяти цей міф, що росіяни – це слабкі люди, це та, ну, вони вчаться набагато краще, ніж ми. І це дуже велика проблема, що у нас не хоче ніхто копати, рівень копання у нас Ви поганий. Говорите про окупування по фортифікації? Фортифікаційні споруди, так. Да. У нас рівень дуже слабкий, це всі кажуть, і це факт. А у росіян навпаки, вони штурмують, а ззади них вже їде... Позаду них вже їде техніка, спеціальні люди з лопатами, які просто у них лопата і все. У нас є відео навіть, де ми працювали на нашому напрямку літом, де росіянин з лопатою по ньому б'є дрони, арта, міномети, а він копає, отак лягає і просто копає, копає, копає. Мов байдуже, що по ньому все літи, він копає, копає. І у них так є. У них заходиш... В селище, от у росіян у нас там є, у них заходиш в окоп 5 кілометрів в тилу і виходиш прямо біля нас. Вони копають, як в Першій світовій. Як нори прямо, да, ці люди, підземні, підземні. Да, вони копають дуже добре, як в Першій світовій, до наших позицій, прямо нору копають і входять наші окопи. Навіщо йти поверху, якщо можна йти знизу? Вони це роблять і на Запорізькому напрямку це є. Це багато відео вже цього є. Вони всюди копають і це дуже-дуже добре роблять. У нас дуже погано, що цього не роблять. Данило, а дивіться, насправді це теж ось напрямок на подумати людям, які не хочуть мобілізуватися, і, можливо, там вони не можуть, ну, не всі можуть воювати. Насправді так, можна робити інженерні бригади. Інженерні бригади, тобто вони не будуть, і ти не розумієш, що вони не йдуть на нуль. Вони не, ну, не всі, ну, давайте, є психотипи, коли важко. Ну, людина не може вбити. Ну, може таке бути, так, психологічно, ну, так, не підготовлена психіка до цього, так, або там більш там рівень тривожності дуже високий у людини. Ну, є багато чинників, які можуть на це впливати. Наприклад, ця людина може бути ефективна в плані інженерних споруд, так, наприклад, і це рятуватиме життя насправді військовим багатьом, тобто це підвищить виживаємість, тому що ми стаємо в оборону. Так, і так це... є. Ну, я великий прихильник того, що треба мобілізовувати жінок. Тому що я, до речі, оце моє питання, що я мала поставити, як поставитися до мобілізації жінок, тому що це була одна з ініціатив законопроекту, так, і ну, вони запитували, принаймні, типу, ставлення до цього мобілізація жінок, але Зеленський президент поки що сказав, що він не підпишеться. Але, ну, я так розумію, що... Треба розписати, яка це мобілізація жінки буде. Я проти того, щоб жінка сиділа в окопі мінус 20, тому що жінка потім не буде, як це будемо... Фізіологічно для цього важко. Сексістам і все це, жінка потім буде проблеми зі здоров'ям дуже сильні. Я, як, наприклад, те саме, як фельдшер, я на швидкій працював, ну,
жінка потім дуже погано буде з репродуктивною функцією і взагалі по-жіночому. Це факт. Ну просто пацану, як це скажу, дуже пошло, скажу, він такий пацан засунув руки між ног, йому добре, все, він гріється. Жінка так робити не може. Тому, але жінка може робити дуже багато крутих моментів, які не можуть робити чоловіки. От у нас є, ми в Бахмуті працювали, в нашому підрозділі була дівчинка, там не буду звати, казати, як її звати, але вона дуже розумна, начитана, вона знає дуже добре картографію, вона нас вчила, вона дуже добре займається коригуванням вогню. Ну, вона дуже розумна, ну, просто як відмінниця в школі. І це факт. І таких жінок, я думаю, в Україні багато. Просто їм треба пояснити, що ви не будете сидіти в бліндажі мінус 20, так, коли по вам арта працює, тому що ви, вона там нічого особливого. Ну, ефективності да, не буде ніякої. Хоча, да. Ви знаєте, я скажу так, є дівчата, і величезна їм від щирого серця вклоняюся перед такими жінками, ну, які воюють, які, звісно, які наприклад, у мене, до речі, були інтерв'ю, передаю привіт, це дівчинка, яка керує артилерією. Артилеристка, да, так, і настільки мотивована і заряджена, і вона має великі, великі успіхи по справді. Ну, тому... в цьому і прикол, що дівчата, є багато дуже військових зараз, зараз сучасна війна, не війна Друга світова або 20 століття, зараз дуже багато моментів, де жінка може набагато краще замінити чоловіка, це факт. І ми повинні цим користуватися. Я, ну, це банальна річ, але дівчата набагато краще працюють з документами, і у них менше в цьому проблем. Ну, це факт. Ну, навіть граматика у дівчат у всіх краще, ніж у чоловіків. Я як чоловік це теж кажу, і це знаємо всі. А це теж важливо. І у нас бюрократія в армії, це те, від чого злітають паралельно хлопці, це я знаю, жаліються так. Тому у нас називають ЗСУ армія УПА, українська паперова армія. Це всі кажуть. Але я не розумію, чому у нас, ну, не можуть це зробити. У нас би звільнилася би часу велика частина хлопців, які би могли рятувати тих, які в бліндажах сидять вже два роки. Мали би відпочинок, так, і це було б чесно і справедливо насправді. А дівчата могли би, ну, теж приймати велику участь, і це факт. Ну, я просто не розумію, я от позавчора писав, що цей законопроект по мобілізації, якщо ми повернемо до цього питання, є трішки дивний. Тому що з однієї сторони на місцеві органи самоврядування покладають відповідальність за допомогу ТЦК на місцях, але з іншої сторони ці органи місцевого самоврядування займаються там реконструкцією парків, стадіонів, дороги ремонтують, ну, якусь діч роблять. І, звісно, людина, яку мобілізовують, їй буде дивно, що тут парк роблять, а їй кажуть завтра там їдь в Авдіївку. І треба все, що щось докупити, тому що не вистачає. Тому треба тут відповідальність ділити, так само і тут. Жінки, ми просто відносимося до жінок якось. Всі хочуть, щоб рівності, а рівність якась дивна. І жінка повинна теж виконувати свою функцію в армії. Вони можуть виконувати. І це факт. Не треба відноситись до дівчат, що вони там не можуть, гірше будуть робити. Я дуже багато спілкуюсь з волонтерами, дівчатами, які забезпечують як волонтери ЗСУ. Якщо б їх призначити на посаду, там, де треба щось забезпечити, то у нас б армія ходила би в 5.11, в Лонсдейлах і Прада би їздила, чи як та Гуча. Всі би ходили в курточках напередку. Я кажу це як факт. І я не розумію, чому це не роблять. Чому старого діда, прапорщика 50 років, який не знає різницю між теплими зимовими шкарпетками і звичайними, не викинути, а поставити доброго волонтера, дівчину, яка отак от це забезпечує. Я от по собі скажу, що от нас з братом дуже багато волонтерів нам допомагали, і ти коли звертаєшся до них і кажеш якусь фігню, вони тобі переносять найкращий варіант і дарують. Ну, і я не зрозумію, чому ці люди не слушають ЗСУ. Зато Ваську, якого спіймали десь в спортзалі, який там, ну, грів тянув, викинув в бусу, його забирають. Ну, я просто не розумію, чому. Ну, бо Васька насправді теж має по закону України підлягати мобілізації. Ну, ні, по закону України, якщо вірити Конституції України, то кожен громадянин повинен захищати територіальну цілісність України. Там немає розподілу на жінок і чоловіків, і це факт. А у нас виходить, ну, типу, така
дільошка. Я розумію питання Зеленського, що він не хоче. Не розумію, чому ЗСУ не хочуть, але не розумію там депутатів, які цього не прагнуть. Тому що ми там, наприклад, будемо за це клопотати, щоб внесли таку норму, щоб жінок теж забирали. І це дуже великий факт. У нас, до речі, жінки зараз на шахтах працюють, вугілля добувають. Тому що чоловіки пішли воювати. Ну, так. Звісно, да. Чому на шахту можуть, а сидить в кабінеті десь там в тилу теплому, або займатися логістикою, вона не може. Я взагалі в шоці. А тут, напевно, ми приходимо також до тієї самої проблеми, що коли людина приходить в Збройні Сили України, це має бути прописано законодавчо, що вона має бачити оцю куди ти потрапляєш, що з тобою буде, де ти навчатимешся, яку посаду ти матимеш, який в тебе буде ріст, так, як ти можеш обрати бригаду. Як в Америці. Так, і насправді це має прив'язуватися обов'язково до твого фаху і досвіду роботи, бо ти найбільш ефективний там, чому ти вмієш працювати. Так? Але це для цього потрібна політична воля і розум. А не популізм. Да. Ну, тут питання в тому, що людям треба зрозуміти, що якщо ми, до речі, тут факт в тому є, що багато людей, навіть як от Київ, тут весь в святах, в ялинках, гірляндах, і ти от бачиш, не розумієш, або ми вже перемогли, або ні. І тут питання в тому, що якщо ми не переможемо, то ті люди, які не захотіли воювати в Україні, за Україну будуть воювати в Росії.